Добрий вечір. Це тема дня. А тема нашої програми – допомога учасникам АТО на відкриття власного бізнесу. Хто і як може стати учасниками конкурсу? Які ще соціальні проекти і програми реалізуються на Миколаївщині для учасників АТО на відкриття власної справи, дізнаємось у наших сьогоднішніх спікерів. В студії директор Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько та директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. 25 січня в рамках обласної програми «Турбота» відбулось перше цього року засідання конкурсної комісії по наданню одноразової допомоги учасникам АТО на відкриття власного бізнесу. Оксана Русланівна, будь ласка, в мене до вас перше питання. З якого року діє конкурсна комісія з питань надання одноразової допомоги для відкриття власної справи учасникам антитерористичної операції? Так, дійсно, в минулому році за ініціативи Олексія Юрійовича Савченка, голови обласної державної адміністрації, в нас був запроваджений унікальний порядок, який працює тільки на території Миколаївської області, щодо відкриття власної справи, підтримки учасників терористичної операції до повернення їх до мирного життя за рахунок коштів обласного бюджету. І з минулого року на території Миколаївської області розпочалась ця програма, розпочалась цей процес. А зараз я пропоную нашим глядачам переглянути відеосюжет моєго колеги Олександра Гордієнка про вручення сертифікатів учасникам бойових дій. Прошу. Сертифікати номіналом 50 тисяч гривень. Конкурс ініціювала обласна державна адміністрація. Це один із різновидів реабілітації учасників бойових дій. Ми хочемо далі жити. Ми не хочемо сказати, що ми вже отримали все, що ви хотіли. Ми хочемо показати, що ми можемо ще набагато більше, ніж у нас було до цього. Тому що 14 рік – це гачок, той, який запустив нас усіх. Але ми ще не закінчили свій похід, розумієш? Сертифікати на одноразову грошову допомогу отримали 20 чоловік. Перед цим вони проходили навчання з бізнес-тренерами, розробляли бізнес-проекти. Учасники проекту обирали різні сфери майбутньої діяльності. Це і зрощування овочів. Вирощування зелені і розсади, овочівництво, так будемо сказати, на присадибні ділянки і реалізація на місцевому ринку. Площа теплиці буде десь 40 квадратних метрів. Плануємо поставити на власному городі, поки почати, а там, як кажуть, як Бог дасть. Серед бізнес-ідей – розведення перепелів. Буде закупатися молодняк. Молодняк, але в стадії вже несіння, так? В стадії яйцекладки, спроможності яйцекладки. Так? І цей молодняк буде розвиватися, буде інкубатор, і ми маємо на меті закупити 2,5 тисячі голів і розвинути їх до 100 тисяч. Нагадую, що це тема дня, ми працюємо в прямому ефірі. Дмитро Миколаївич, будь ласка, в мене до вас питання. Державна служба зайнятості реалізовує програму розвитку і підтримки підприємництва шляхом надання одноразової допомоги по безробіттю для започаткування безробітним власної справи. Як ця програма реалізується на Миколаївщині? Так, дійсно, є така, існує сьогодні програма, вона працює. І вона поширена по всій Україні. Миколаївщина не є виключенням в цій програмі, і ми досить плідно працюємо. Всі філії центру зайнятості, які розташовані на Миколаївській області, включені в цю програму і працюють з нашими клієнтами. Щороку на реалізацію цієї програми ми маємо бюджет приблизно 1 200 000, 1,5 мільйона. Рік на рік не схожий, але десь приблизно в такому обсязі ми працюємо з нашим фінансуванням. В минулому році ця програма у нас мала фінансування 1 200 000, і в кінці року не залишилось жодної гривні, не використаної, тому що дійсно ця програма у нас сьогодні має велике зацікавлення наших клієнтів. До нас звертаються клієнти різних категорій, отримують матеріальну допомогу на відкриття власної справи, так звану одноразову допомогу. І, звісно, левова частина серед цих клієнтів – це саме хлопці, які повертаються з зони АТО. Вони звертаються до нас, звертаються за допомогою в пошуку і в працевлаштуванні.
і отримую ту допомогу, і для себе вирішую, чи йти працювати на когось, чи, можливо, відкривати власну справу. Ми, якщо відчуваємо, що така зацікавленість є в нашого клієнта, наші фахівці з ним працюють, ми вивчаємо, потім надаємо можливість захистити бізнес-план, і тільки після цього мають можливість наші клієнти отримати ці кошти на відкриття одноразово, тобто одноразово на відкриття власного бізнесу. Розмір допомоги у нас різний, від 30 тисяч гривень до 60 тисяч гривень в минулому році у нас отримували для того, щоб започаткувати власну справу. Тобто на сьогодні, звертаюся до глядачів, ця програма у нас працює. Якщо ви маєте бажання прийти до нас, звернутися за допомогою, стати на облік і отримати кошти одноразово для відкриття власної справи, будь ласка, приходьте, ми вам в цьому допоможемо. Оксана Руслановна, будь ласка, чи багато учасників антитерористичної операції подали проекти? Минулому році дійсно це був такий ажіотаж, тому що ми не очікували, скільки учасників до нас прийде, тому що це перший раз, перший рік ми робили цей захід, але разом з цим на конкурс подало 33 проекти учасників терористичної операції. Дійсно, ми обирали з цих проєктів, проєкти були цікавими, підготовленими професійно, тобто цікавими були підходи учасників терористичної операції. І таким чином з 33 учасників терористичної операції з їх проєктів було обрано 20 проєктів, які стали переможцями. І ці переможці отримали по 50 тисяч гривень на відкриття своєї власної справи і на здійснення, так би мовити, мрій. Тому що кожен з учасників терористичної операції мріяв створити щось своє, створити власну справу і працювати безпосередньо на себе. В тому числі, знову ж таки, розуміли те, що цим людям необхідно проходити соціальну адаптацію, повертатися до мирного життя. І таким чином, за рахунок коштів обласного бюджету, ми змогли надати їм таку можливість. Про одного з переможців конкурсу я пропоную відеоматеріал моєї колеги Катерини Лисюк. Будь ласка. Денис Жуковський – учасник антитерористичної операції. Після демобілізації у пошуках роботи став на облік до центру зайнятості, де дізнався про конкурс бізнес-проєктів. В центрі зайнятості запропонували мені. Подзвонили, що є така програма, яка допомагає відкрити власну справу. Виділяють близько 50 тисяч гривень. І я повинен скласти бізнес-план, бізнес-проєкт свого підприємства. Маючи досвід у металообробному ремеслі, колишній військовий вирішив відкрити власне металообробне підприємство. Бізнес-план допомагала складати донька. Та найважчим Денис називає саме момент презентації проєкту перед конкурсною комісією. Я переживав дуже. Заїкався, дуже швидко говорив. Але добре, що я зробив нотатки до доповіді. Були в мене підготовлені на аркуші, що міг хоч підглядати іноді, розказуючи. А то теж запитання ставлять. А так я губився. Ну, воно багато народу, а вже ж губишся. Але впорався наче, сказали, що на відмінно. На початку роботи Денис із побратимами, які працюють на підприємстві разом з ним, в першу чергу вклалися у рекламу підприємства і не прогадали в цьому. За 5 місяців роботи вже напрацювали клієнтську базу та розширили асортимент. Це і баки для твердих побутових відходів, і відкидні пандуси, накладні рамки, металеві елементи для димоходів, решітки, двері тощо. Зізнається, буває важкувато, але задоволений, що має власну справу. Ну і так хто як вибирає? Хто як вибирає? Але для мене найкраще працювати на себе, для саморозвитку. На підприємстві я що? Вибрав якусь посаду і працюєш на ній, і все. Виконуєш, і кар'єрного зросту особливо немає. А тут, ну не кар'єрний з'їзд, а фінансовий більший. Більше працюєш, більше грошей отримуєш. В планах Дениса – розширення асортименту, виробництва і, відповідно, збільшення кількості робочих місць. Ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня. Як ви бачили у відеоматеріалі моєї колеги Катерини Лисюк, її герой дуже задоволений. Дмитро Миколаївич, будь ласка, як давно діє ця програма надання допомоги одноразово для відкриття власної справи безробітними? І якщо можна, прокоментуйте, будь ласка, відеоматеріал. Програма не нова, вона діє у нас з 2001 року. Вона, я ще раз кажу, викликає велике зацікавлення у наших клієнтів. Єдине, що ми її трошки переформатовуємо з року в рік.
і з нею працюємо. За цей період, з 2001 року, майже 13 тисяч клієнтів у нас отримали одноразову допомогу і змогли відкрити власний бізнес. В минулому році, я вже зазначив, це було 34 чоловіка, 1 200 000 вони отримали і вже на сьогодні працюємо. До речі, Миколаївщина сьогодні є найкращою областю, тому що ми відслідковуємо тих людей, які беруть у нас одноразову допомогу, як вони працюють. Не кидаєте їх? Ні, звісно. І ми сьогодні є найкращими по тому показникові, що у нас найменше відсоток підприємців закрились після того, як взяли у нас кошти і відкрили власну справу. Те, що стосується цього сюжету, то ми працюємо не тільки з власними програмами, а інформуємо наших клієнтів, які програми ще існують у нас в області. Звісно, ми знали про те, що у губернатора була така ініціатива. До речі, вперше в Україні, і я слідкую за тими програмами, як працюють мої колеги. Ми познайомили наших клієнтів, і вони скористалися такою можливістю, плідно попрацювали з департаментом соціального захисту, і ми маємо результат. До речі, після того, як у нас отримують одноразову допомогу на відкриття власної справи, то наші клієнти стають уже роботодавцем. Це вже інша категорія наших клієнтів, і ми теж їх не залишаємо, тому що у нас на сьогодні досить плідно працює консалтинговий центр, і людина, яка відкриває власний бізнес і стає уже роботодавцем, створює нові робочі місця, вона знову ж таки може прийти до нас і отримати уже кваліфіковану допомогу як роботодавець, тобто юридичну допомогу, можливо, якусь іншу консультацію. Сьогодні у нас ті, хто створив нові робочі місця і звернулись до нас за допомогою в компенсації єдиного соціального внеску, ми за минулий період сплатили такої фінансової допомоги більше, ніж на 2 мільйони гривень. Це теж на сьогодні є показник. Більше, ніж 134 роботодавці сьогодні працюють уже з нашою допомогою по компенсації єдиного соціального внеску. Так що на сьогодні, я думаю, що це результат відчутний. І ми не зупиняємось, ми будемо працювати далі. Ну, слава Богу. А чи треба учасникам особисто захищати проекти? Хочу сказати, що в минулому році дійсно це був такий цікавий захід, коли приходили на засідання комісії учасники терористичної операції, захищали свої проекти. Дійсно, це було для них викликом, тому що оскільки вони вперше розпочинали свою роботу і намагалися подати нам свої проекти, доказати, що дійсно це їм потрібно, для них це є важливим, і це давало свої певні результати, в тому числі і щодо їхньої впевненості в тому, що дійсно цей проект їм потрібен. Вони готували особисто бізнес-проекти свої. Хочу сказати, що ми, знову ж таки, підтримували цим, і після того, як вони підготували свої проекти, обов'язково вони пройшли навчання щодо ведення бізнесу, тому що ми розуміли, що пускати людину просто в плавання без якоїсь певної підготовки з професійного боку, якщо вона не має навички. Так, це було ризиковано, тому ми їх підстрахували таким чином, і дійсно вони мали змогу навчитися. От вони подавали нам ці бізнес-плани, захищали їх особисто, дійсно це було на що подивитися, і таким чином комісії було, знову ж таки, легше обрати дійсно тих переможців, які мають право і дійсно змогли реалізувати такі свої можливості і, знову ж таки, кажу, свої мрії. Хочу сказати, що навіть в ваших сюжетах неодноразово показували тих переможців, які дійсно вже є результати. Ми можемо подивитися на те, як це працює, і на даний час вони вже є успішними підприємцями і дійсно з одного боку сплачують ЄСВ, а з іншого боку вони є адаптованим до мирного життя. Дмитро Миколаївич, а чи можете ви навести яскраві приклади відкриття власних справ? Є такі? Звісно, я підтримую Оксану Руславівну, що на сьогодні ми маємо такі яскраві приклади. Ви, мабуть, відслідковуєте і приймали участь в тому, як в минулому році відкривалось ветеран-кафе. Це всеукраїнська мережа. Олексій Губський, учасник АТО, прийшов, звернувся до нас за допомогою. Ми надали консультацію, захистили бізнес-план, і сьогодні це кафе успішно працює. З 2006 року Надія Притулова в місті Нової Одеси відкрила готельний бізнес, і сьогодні цей бізнес існує ще з 2006 року. Ви знаєте чудовий приклад в місті Очакові, хлопці, які розвивають альтернативну енергетику, опікуються питаннями, встановлюють вітряки, встановлюють інші речі, які саме мають відношення до цього напрямку, вони теж розпочинали саме з центру зайнятості, отримали нашу допомогу. І сьогодні, до речі, вони є не тільки успішними підприємцями,
а й учасниками громадських різних таких цікавих заходів і підтримують громаду, встановлюють безкоштовно, роблять освітлення громади і теж успішно працюють. Тому більше, чим достатньо на сьогодні, ми маємо таких яскравих прикладів і підтвердження тому, що ми повинні працювати саме з такими програмами і надавати саме таку допомогу нашим хлопцям. А скільком учасникам надані кошти на реалізацію їх бізнес-ідей? Оксана Руслановна. Минулому році це було 20 учасників, вони отримали 50 тисяч гривень. В цьому році так само в нас виділено 1 мільйон гривень. Тому, шановні учасники антитерористичної операції, шановні глядачі, кого є знайомі, які хочуть відкрити свою власну справу з учасників бойових дій, будь ласка, ми чекаємо, подавайте свої пропозиції, ми готові їх прийняти, розглянути. І в цьому році ми сподіваємося, що та кількість, яка була в минулому році, вона збільшиться, і ми отримаємо ще більше цікавих проєктів. Тому що, дійсно, ідеї, вони є такими, які ми навіть і не очікували. Як вже зазначав Андрій Миколайович, багато в них було цікавих ідей, які фінансувалися за рахунок обласного центру зайнятості. В нас було багато цікавих ідей, і це були і суші-бар, і перепілки, і вирощування зелені, вирощування овочів, тобто навіть того, що ми не могли уявити, що є такі бажання у наших учасників терористичних операцій. Тому, будь ласка, не соромтесь, приходьте, ми вас чекаємо і дійсно готові допомагати і в навчанні, і в підготовці бізнес-проєктів, саме для того, щоб ми змогли відчути і підтримати тих хлопців, які на даний час боронять нашу країну. Ви торкнулись про навчання. Будь ласка, більш детальніше, тобто навчання для бажаючих отримувати і відкривати власний бізнес передбачено? Знаєте, так, це передбачено. В минулому році стосувалося з тією проблемою, що учасники терористичної операції казали про те, що вони не хочуть йти, тому що вони бояться, вони не вміють, вони не зможуть, ми їх підбадьорювали, запрошували і так далі. Але в цьому році ми вирішили попрацювати разом з нашими вишами, які є на території Миколаївської області, в тому числі і з нашим Чорноморським національним університетом імені Петра Могили, який працює в міжнародному проєкті «Норвегія України», який за донорські кошти має право навчити і підготувати наших учасників туристичної операції, які хочуть подати свої проєкти до нашого конкурсу. Я вважаю, що це не буде зайвим, якщо вони пройдуть це навчання, їх підтримують, їх навчать, як правильно описати бізнес-проєкт, як правильно вести бізнес, і це допоможе їм в подальшому стати все ж таки успішними підприємцями і продовжувати ті напрацювання, які в них є, продовжувати ту роботу, яку вони розпочинають за допомогою нашою, розпочинають робити, і все ж таки ми маємо їх підтримати. І думаю, що саме таке навчання допоможе їм в цьому. Дмитро Миколайович, будь ласка, з ким служба зайнятості співпрацює в напрямі підтримку малого підприємництва на Миколаївщині? Ви знаєте, ми чітко розуміємо і усвідомлюємо, що ті люди, які звертаються до нас з ціллю відкрити власний бізнес, це їхня свідома позиція, відповідальна позиція, і ми повинні її підтримати. І є різні програми, які існують на теренах Миколаївщини. В першу чергу, звісно, ми працюємо зі своєю програмою, навчаємо, захищаємо бізнес-плани і надаємо фінансову підтримку для відкриття підприємницької діяльності. Але поряд із тим ми працюємо з різними громадськими організаціями, які також мають своєю метою надати допомогу, тому що ми розуміємо, навіть одне робоче місце буде працевлаштування, це вже наш спільний результат. Ми в минулому році досить плідно працювали з громадською організацією, яку очолював Ілля Шпалянський. Ви її чудово знаєте. Це вони опікуються хлопцями, які повертаються з зони АТО, які мають інвалідність. І ви відслідковували і ваші телепередачі, освітлювали не один раз, яким чином хлопці там навчались, як вони отримали грантову допомогу на відкриття підприємницької діяльності. Ми також працювали, були партнерами цієї програми для того, щоб інформувати наших клієнтів, що існують і такі ще програми. Можна було отримувати фінансову допомогу в центрі зайнятості, відкрити власну справу, потім звернутися до громадської організації, знову ж таки прийти там уже навчання, підвищити свій рівень кваліфікації і отримати кошти уже на розвиток власної справи. Це подвійна підтримка. І люди, я хочу зазначити, десь 90%, які йшли саме туди навчатись і учасниками були цього чудового проєкту, це були клієнти саме служби зайнятості, тому що з ними працювали фахівці без винятку усіх наших філій. Сьогодні ми є партнерами цієї програми, яку представляє Оксана Русланівна, і наше сьогодні
мета і завдання, ми також звертаємось з проханням, щоб, можливо, внести зміни, і кошти були там не на відкриття, а на розвиток власної справи, на розвиток підприємництва. Тому що якщо ми об'єднаємо наші зусилля, об'єднаємо наше фінансування, то та людина чи той майбутній підприємець зможе отримати не тільки, наприклад, 60 гривень в центрі зайнятості, а ще й додаткові якісь кошти за рахунок цієї програми. Тому і це є наша спільна мета, спільна робота. Ми йдемо однією дорогою, однім шляхом для того, щоб надавати допомогу нашим хлопцям, які сьогодні мають за мету йти в бізнес і таким шляхом бути професійно сьогодні затребуваним на ринку праці. Я хочу сказати, що тільки разом і тільки спільними зусиллями ми зможемо прийти до того, щоб допомогти нашим хлопцям. Тому що тільки об'єднавши ті зусилля, які є і в центрі зайнятості, і в департаменті облдержадміністрації, і за допомогою громадської організації, я вже казав Дмитро Миколаївич, дійсно, тільки разом ми зможемо прийти до поставлених цілей. Тому що одна в нас мета – допомогти хлопцям в їх намаганнях, в їх починаннях, допомогти їм це зробити законним шляхом, легалізувати їхню зайнятість, їхню роботу. Головне, законним шляхом. Законним шляхом, тому що фактично, як показує практика, хлопці працюють, але не сплачуючи податки або не реєструючи себе як фізична особа-підприємець або іншим шляхом не реєструючи свої компанії. Тому таким шляхом ми зможемо донести, як правильно це зробити, яким чином це можна зробити, ну і ще підтримуємо матеріально. А скажіть, будь ласка, чи є подібні проекти в інших областях? Хочу сказати, що стосується саме проєкту на виділення з обласного бюджету коштів на відкриття власної справи, цей порядок є унікальним, він працює тільки на території Миколаївської області. Я хочу сказати, що взагалі Миколаївська область, вона визначається саме в тих заходах щодо підтримки учасників антитерористичної операції, учасників бойових дій, тому що в нашій комплексній обласній програмі турботи є багато заходів на підтримку учасників антитерористичної операції, в тому числі власна справа, це є один із захід комплексної обласної програми «Турбота». Але разом з цим хочу сказати, що звертають увагу на це і Міністерство соціальної політики, звертають на це увагу і Служба у справах ветеранів України. І хочу сказати, що інші області, вони цікавляться цим питанням, запрошують нас до себе, щоб ми поділилися досвідом. І от один із таких напрямків – це була Полтавська область, яка звернулася до нас за допомогою. Громадська організація Ілліш Полянського і представники обласної державної адміністрації, представники департаменту їздили і показували ті напрацювання, які є на території Миколаївської області. А чи планується проведення конкурсу у 2019 році? Так, звичайно, ми всіх чекаємо. Будь ласка, приходьте. З обласного бюджету виділено 1 мільйон гривень на відкриття власної справи. Сподіваємося, що ми в подальшому будемо співпрацювати і з обласним центром зайнятості, і з громадськими організаціями. Будь ласка, шановні глядачі, чекаємо вас, подавайте свої документи. Безпосередньо можете подати свої заявки до департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації за адресою вулиця Фалеєвська, 14. Дмитро Миколаївич, і наостанок ваше ще слово, адже час. Хочу побажати тільки успіхів і всього найкращого. Звертайтесь до нас, звертайтесь до фахівців служби зайнятості, адже ми працюємо для того, щоб ви були успішні, щоб у вас все було гаразд і щоб ви працювали. Спасибі, що завітали до нашої студії. Спасибі вам, глядачі, що нас дивились. Цю тему ми вже обговорили, а що буде завтра? Подивимось. На все добре.